У таких лотках для посадки вирощує мікрозелень фермерка Леся Дячок. Ми проходили в першу чергу навчання і вдома на зйомній квартирі, на кухні вчилися, пробували вирощувати мікрозелень. Щось замочували, щось якісь лоточки. Зараз фермерка вирощує мікрозелень у приміщенні, яке орендує. Площа його 70 квадратних метрів. Насіння для зелені має власне. На зараз ми вирощуємо суто українські, які нам зрозумілі по смаку і які люди наші добре знають, куди застосовувати. Ми їх вчимо. Ми зараз вирощуємо горох, соняшник, гречку, це такі, якби наші прям українські, пшеницю навіть грас, редиску зелену, редиску рожеву, капусту двох видів, як зелену, так і фіолетову, також кінзу, розторопша. 12 культур мікрозелені, розповідає Леся Дячок, вирощують на фермі. Із мікропшениці почали виробляти сік. Від грас, знаєте, дехто думає, що це якийсь спеціальний сорт пшениці, з якої можна робити напій. Але насправді це сік зелених пагонів пшениці, який науково так і називається від грас. З такого лотка зелені вийде 60 мл соку, зазначає Леся Дячок. Дивіться, пшениця росте не на ґрунті, пшениця росте ось так, вона замочується, якби потрібен полив. Нещодавно на конкурсі підприємців, розповідає фермерка, за друге місце отримали 125 тисяч гривень. На ці гроші планують купити додаткове обладнання для виготовлення соку з мікрозелені. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.